Ram bam bam bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam. Дідзьо заспівав у прямому ефірі Хіт FM. Гурт вперше представив акустичну версію відомих композицій. Це зовсім по-інакшому мені звучало, не так, як ми завжди граємо. Нам треба частіше робити такі анплакти, тому що це нас зближує у музичному плані. Ну і для людей це цікаво. В рамках проєкту «Фанзона Хіт FM» музиканти презентували невеличкий уривок нового синглу «Моя любов». Він стане саундтреком до фільму «Дідзьо перший раз». Любов, лау, лау, лау. Лау, лау, лау. Я зараз хочу, щоб ця пісня перейшла через мене, щоб мені легко було її співати на концертах. Вона супер класна. Я думаю, що під цю пісню народяться багато дітей і зійдуться багато пар. «Дідзьо перший раз» – вже друга стрічка на рахунку команди «Дідзьо Фільм». Зовсім скоро її можна буде побачити в усіх кінотеатрах країни. Уявіть собі, що я разом з великою командою людей рік часу присвятив фільм. Це дуже важко, це дуже сміливий крок. І ми це зробили. І 25 жовтня в всіх кінотеатрах покажемо романтичну комедію. Супер! Без нікого, самі, ніхто не підтримував. Підтримайте тільки, будь ласка, нас, люди. Наразі гурт гастролює містами України з новою програмою «Супер-пупер». Фінальну крапку в турі «Дідзьо» поставить масштабним шоу 20 листопада у столичному палаці спорту.